2 дня крочили пілігрими з Глибокого. Вітаю пілігримів з Глибокого. Самая активная мысль пилигримка, чи ні? Ale paknijcie trochę siły jeszcze na wieczór, bo 18 godzinie zapraszają na Świętą Instytutę Piligrimów. Хай добрий Бог усіх благословить в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Запрошую, Маці чекає, хай ласка. Уникла раптом мури мети, шляхом судовним в дальніх країв. Прийшла до нас Єрусов, Маті Буславська, Маті свята.